Доброго дня, друзі! Закінчується 2016 рік. Традиційно ми звикли підсумовувати останні 12 місяців. Ось і Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека, а зокрема відділ іноземних мов, не зраджують цій добрій традиції. Для них цей рік став знаковим, адже за наказом президента України 2016 – рік англійської мови. 22 грудня люди різного віку, від учнів до пенсіонерів, продемонстрували свої знання першої інтернаціональної мови. Ми розпочинаємо наш захід. Давайте запросимо наших гостей. Good day everyone. So let us all start, and the first person we would like to welcome is somebody who came to our country to help us. Mayor's office right now doing all sorts of stuff. He will tell us and tell us all a few words about himself right now and what brings people to Ukraine. Alan, okay. So first, your impressions about Ukraine. Well, what an exciting time. Це чудовий час, в який я приїхав до України. Багато дуже позитивних людей я бачу, і я бачу багато дуже позитивних змін, які відбуваються навколо нас. Я дуже, це дуже хвилююча пора, я дуже радий буду тут саме зараз. Дуже приємно побачити, що стільки людей докладають зусиль, щоб вивчити англійську мову, і їм це потрібно, їм хочеться це робити. І порівняно з тим часом, коли я був тут минулого разу, це дуже змінилося. Це є дуже позитивна річ. What can you say about the level of English language at all? Well, as I've traveled around in Ukraine, я коли подорожую українською областю, я бачу людей багатьох рівнів, і є дуже там початковий рівень, є рівень вже дуже серйозний, але сам факт, що є стільки людей, що можуть хоч щось сказати англійською мовою, це велика надія для мене як волонтера Корпусу миру. Did you have any chance to talk to people like freely without any obstacles? Did you manage to come to understanding with anyone? Well, I live with a Ukrainian family, and it gives me an opportunity to really. Я живу з українською сім'єю зараз в українській сім'ї, і вони розмовляють англійською мовою, і це дає мені можливість зрозуміти, як люди живуть, що відбувається, і в нас дуже добре порозуміння з ними. Я працюю також в міській адміністрації і з англомовними людьми, і завдяки їм я розумію, які проблеми є в людей зараз, які є позитивні зміни. Це все дуже мені допомагає зрозуміти ситуацію в Україні зараз. Well, I would like to tell everyone that I wish I was better at speaking Ukrainian. Я люблю Україна. Я and at this time of year, я люблю Діда Мороза і Снігуринку. Мене звуть Рік Бартон, я з Сполучених Штатів, я народився в Каліфорнії, але зараз в Північній Дакоті працюю. Вже 10 років на Україну приїжджаю. Моя основна мета тут займатися благодійністю, я допомагаю солдатам, військовим. Сьогодні ми будемо показувати такий елемент, як ми відпрацьовуємо його на заняттях, і будемо показувати процедуру прикордонного контролю в аеропорту. I'm a stewardess, and my name is Ola, and I will accompany you during the flight Kyiv Borispol Airport. Arrival time is 12:30. Put your stairs straight. And get ready, we will land shortly. So, good afternoon, passengers. Please keep your passport handy. We just have to confirm and verify information about you, check your documents and luggage. Thank you for cooperation. Have a nice day in Ukraine.
Thank you. Thank you. What do you mean? Could you tell me your full name, please? My name is Sheikh Khalifa Zayed Albin Naim. How long will you stay in Ukraine? I'm not sure. It seems to me it will be for 2 months. What is your full name? My full name, Andy Nibat. Okay. And what is your nationality? I'm Canadian. You look very good, very professional. Дуже професійно виглядаєте, хлопці. I was US military, I was US Marine for 10 years. Рік був морським піхотинцем 10 років, тому він йому це близько. Я думаю, що вони спокійно можуть конкурувати з будь-яким вищим навчальним закладом в Україні і поза її межами, тому що у цих людей є висока мета, вони хочуть бути хорошими професіоналами своєї справи. І я думаю, що кожного дня вони ставлять перед собою завдання, в першу чергу за знання англійської мови, яку ми прийшли сюди сьогодні презентувати, і намагаються досягти своєї цілі. That married the man or tortured a tort, that kissed the maiden for long, all for long, that milked the cow with crumpled fork, that tossed the dog. The cow is a jackal. This is the cock that crowed in the morn, that waked the thrush or shoved and shone, that married the man or tortured and torn, that kissed them. He kissed the maiden of Falon. The milk the cow with crumpled horn. The tossed the dog, the worried the cat, the kid the rat, the ate the malt. The play in the cow the jack built. Наша група взагалі складається з таких старших пань, старших жінок. Но ми хотімо вчитися англійському язику,
так как на Украине объявлен этот год годом изучения английского языка, и мы улучшаем свои знания, повышаем свои знания. И на уроках мы читаем, задаем вопросы друг другу. У нас очень хороший учитель, он имеет такое терпение к нам, что только можно позавидовать ему. У нас очень много есть женщин, у которых есть дети за границей. Они должны с ними разговаривать, как-то поддерживать отношения. Вот поэтому мы стараемся. По-английски я могу сказать, что I am 70 years old. And I say, better late than never. Thank our teacher. В цьому ресурсному центрі, він називається «Вікно в Америку», ми робимо такий, можна назвати це курс для підготовки учнів середніх шкіл до американського ЗНО. Це американський тест, який здають американські школярі, дуже-дуже складний, він набагато складніший, ніж наше ЗНО, він набагато складніший, ніж всі стандартні тести, деякі такі як TOEFL, IELTS. І це дуже маленька група людей, котрі можуть з цим тестом працювати. Але є ще розмовний клуб англійською мовою, клуб перегляду фільмів, де ми дивимося фільм, потім обговорюємо його. Тут є клуби, де спілкуються волонтери корпусу миру з молодими людьми з міста Хмельницького. Тобто ми запрошуємо всіх, відкриті для всіх, і працюємо до 6-ї, до 7-ї години кожного дня. Знання іноземних мов розширюють ваші можливості практично в усіх напрямках, тому не шкодуйте часу на їх вивчення. До нових зустрічей!